Національний банк України дозволив Одеському художньому музею тимчасово користуватися частиною будівлі. Йдеться про пам'ятку архітектури на Рішельєвській 8, будівлю комерційного російсько-азіатського банку, побудованого у 1911 році. Частину приміщення площею 6,5 тисяч квадратних метрів Кабмін передав у розпорядження Міністерства юстиції. Зараз там функціонує Інститут судових експертиз. 3,5 тисячі квадратних метрів, які НБУ не використовує, запропонували передати в оренду музею. Тепер такий поділ території повинен підтримати Мін'юст. Лише тоді музей зможе перенести туди частину своїх експонатів. Відзначу, нестача площі для зберігання колекцій та експозиції – одна з першочергових проблем більшості українських музеїв. Попередній директор Одеського гудмузею Олександр Ройтбурт неодноразово наголошував на переговорах про можливість розширення культурного закладу з місцевою владою. Проте всі спроби були марними. Раніше на це місце претендував обласний архів.